З 2020 року дітей не будуть приймати в дитбудинки. Про це 1 червня торік заявила тодішня виконувачка обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, виходячи з особливостей реформи деінституціалізації, другий етап якої в Україні розпочався з 2020 року. Деінституціалізація передбачає фундаментальні зміни системи інтернатів, в яких нині перебувають 106 тисяч українських дітей, з метою виховання їх у сім'ях чи умовах максимально до них наближених. До слова, лише 8% дітей, що проживають в інтернатах України, є сиротами. Переважна більшість, а це 92%, мають родину. Влучний приклад – Чинадіївський дитячий будинок. Із 60 дітей, що тут мешкають станом на 22 травня, лише троє є сиротами. Основна мета цієї реформи ІКС полягає в тому, щоб дитина жила або в сім'ї, або в умовах, наближених до сімейних, тобто до родинних. Звичайно, пріоритетним є сім'я, тобто коли дитина йде на усиновлення. Але не кожна сім'я готова взяти дитину на усиновлення, тому державі є багато різних форм сімейного виховання. Я дуже розумію, що діти повинні бути в сім'ї, і це правильно. Але не кожна сім'я відповідає цьому поняттю. І тому експериментувати з здоров'ям дітей, з безпекою їх, щоб вони були тільки в сім'ї, я вважаю, що це неправильно. Дитина має мати дитинство, має мати навчання, має знати, що вона має день народження, тому що до мене приходять діти, які в 13 років перший раз бачать торт на день народження. А тому, аби реформа була ефективною, має бути здійснений глибокий, ґрунтовний та ретельний підхід до вибору кандидатів на опікунство. Сім'ї, значить, які бажають взяти дитину в сім'ю, звичайно, вони повинні звертатися в службу у справах дітей за місцем проживання. І якщо вже вони для себе вибрали, яку форму влаштування вони хочуть дітей, чи в прийомну в сім'ю їх взяти, чи під опіку, чи просто створити дитячий будинок сімейного типу, де є більше дітей, чи просто патронатна сім'я, це, звичайно, здійснюється через службу у справах дітей. Нехай буде патронажна сім'я, яка тимчасово цих дітей доглядає. Але ці люди не повинні вибирати цих дітей. Вони мені підходять чи не підходять, бо це неправильно. Всі діти однакові. Вони і бігають, і скачуть, і біду роблять, і плачуть, і сміються. Вони діти. Важливо наголосити, реформа не передбачає повної ліквідації будинків інтернатного типу. Вона не передбачає повної ліквідації, бо не кожна дитина буде мати чи, ну, на жаль, не може мати сім'ї. Ці заклади, я думаю, або будуть переіменовані, або в них будуть проживати менша кількість діточок. Тобто будуть умови створюватися наближені до родинних. До слова, дитячі будинки є закладами тимчасового перебування. Тут вихованці проживають, поки їх не усиновлять чи удочерять, або ж до виповнення 15-16 років. Далі навчання у закладах вищої освіти, працевлаштування і доросле життя. В сімейних же формах виховання дитина може довше перебувати з родиною. Це є суттєвою перевагою реформи. Та справді ефективною вона буде лише тоді, коли кожен опікун усвідомлюватиме важливість її реалізації і головну мету – створення моделі справжньої сім'ї, люблячої, благополучної і взаєморозуміючої. І якщо в нас буде така свідомість людей, цих патронажних сімей, цих людей, які беруть під опіку, що це діти, я хочу їм допомогти, а не просто я хочу зробити будинок, тоді, мені здається, все буде в нас добре. Ну, поки таких сімей не дуже багато. Я би хотіла, щоб діти з тих сімей не поверталися в заклади, а коли виростуть, завжди поверталися в цю сім'ю, так як я до своєї мами 80 років.